квочка роздає там уже курці інші. Всім привіт. Що хочу сьогодні вам показати? Покажу, що сіла ще одна квочка. Ось дивіться, отака бородата красуточка. Молоденька моя дівчинка. Ой-ой-ой. І буду її скоро підсипати. Ще не вирішила, якими яйцями, але потрібно буде це зробити обов'язково. Тут у мене ходять квочки, як бачите. Ось познімала квочок. Одні ходять, другі не хочуть ходити. Дивіться, прийшла до квочок своїх, а вони не хочуть продовжувати відпочивати. Вони хочуть вже бігом бігти на гнізда. Йдіть звідси. Тютя, ну йди поїж. Я тебе прошу, йди ще поїж. Так, поїж. Слухає. Іди. Диви, там твоя сестра їсть. Іди. Іди поїж. Хочу вам показати дещо. Іди. А ця заважає. О, іди їсти. Отак, до речі, з квочками потрібно працювати, щоб точно проконтролювати, що вони поїли. Так, хотіла показати вам. Дивіться, що в нас вже відбувається. Дивіться, вже надкльовані яйця. Може, навіть пищати буде. Зараз послухаю. О, вже пищить, пищить. Так що очікуємо малюків. Ну, ця квочка, бачите, все одно хоче сідати. Зараз я оці, що надкльовані, обережненько в сторону відкладу. І щоб вона сіла, тому що зараз поясню чому. Яйця, коли вони надкльовані вже, ну почали надкльовуватися, дуже легко розімняти. Дивіться, ось взагалі видно вже. От курочка, якщо неудачненько сяде зараз ніжкою, то може роздушити яйце. Дуже шкода буде курчатко. Ось тому надкльовані яйця я в сторонку відкладу. Зараз вона сяде, я назад її підсиплю. Взагалі то квочку не рекомендують знімати перед виводом, але я знімаю все одно обережненько. О, чуєте, пищать? Тому що, ой, фу, боже. Тому що я вважаю, що все-таки потрібно, щоб курочка щодня їла, пила і какала. Ну як? Ну от я ставлю завжди себе на місце тваринки. Думаю, ну як це я не можу не сходити в туалет, не поїсти, не водички попити і буду отак сутки сидіти і вмирати чи як? Якби то я так не роблю, я завжди знімаю квочку. Яйця обережно відкладаю, ті, що надкльовані, або взагалі яйця відкладаю в сторону, саджу квочку і потім вже спокійно, коли вона вже сіла, під неї легенько підсипаю яйця, щоб вона ніжками їх не повредила. Дивіться, зараз я їх частину відкладу, вона зараз сядеться, і я поверну ці яйця назад. Іди, сідай, іди, сідай. Давай, сідай, іди. Вона знає, що яйця вже надкльовані, бачите, і дуже безпокоїться. А тім все одно. Хоча в них так само мають курчатка лупитися в один день. Давай, давай, сідай. Полізла, бачите? Обережно, обережно лізь. Обережно, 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 обережно. Ви бачите, вона обережненько так ніжками сідає. Все, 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 все. Підсипаємо назад яйця. На, тобі в твоїх майбутніх дасть Бог малюків. Все. Пищать, чуєте? Все, сідай, все, моя зайка. Отак, все, ця сіла. Буду я її зараз вже закривати, ту курку, бо це неможливо, вона зараз... Чи що вона робить? О, дивіться. Ідеш? Що ти робиш? Тютя!
Ти йдеш? Сідать. Може поїсти зараз? Ну, сипну їй зараз кукурузки ще. Вона така, що любить іменно кукурузку. На, будеш? На. Спригуй. Давай, бігом. Ну, ти спригуєш, ні? Давай, спригуй, поїсиш бігом. Іди сюди. Водички йди попий. Погребеться, вон пішла погребтись трошки. О, дивіться. Та зараз. О, водичку пішла пити. Молодець, оце мені потрібно було, щоб вона попила. Ой, я вибачаюся, правда. О, пішла пити, і вже я бачила тільки, що покакуняла. Так що все нормально. А цей, до речі, кролик, оцей паразит, ану, поганий криль, попив воду і перевернув зразу. В тебе може бути, щоб вода довше затрималась, ніж на 5 хвилин? Треба, до речі, йому якусь іншу поїлку, щоб він її не перевертав. Нормальну якусь потрібно знайти і поставити йому. Оце дуже вредний кролик. Раз-два перевернув, все, справився. Так, курочка вон пішла туди. Ну, нехай. Тут уже частина курочок сіли. Качечка там сидить, он на яйцях. Індокачечка сіла, бачите? Позаминулорічна старенька качечка знесла 10 яєць і вже нарвала пух бігом сідати. Ну, я розумію чому, тому що вже почалося літо, а каченят нема, так сказати. Вони стресанули, вони пізно почали нестися. Вона щодня неслася, хоча зазвичай через день несуться індокачки. Ну, по крайній мірі, у мене так. Іноді несуться щодня, іноді через день. А в цьому році щодня вони несуться, слава Богу. Ту-ту. Розуміють, що потрібно швидше. Вон біла індокачка також уже цікавиться гніздом, також починає рвати пух. Ну, ця раніше нарвала. Сіла, бачите, пищить. Я взяла, добавила, звідси взяла, тут було вже 16 яєць, 7 яєць я добавила ті і вже підсипала. А ця поки що ще не сідає. Біла, я маю на увазі. Рябенька вже 2 дні тут і 2 дні вона вже підряд знесла яйця. Ось, вибрала собі тут гніздо і вже несеться тут, слава Богу. Так, цю курочку зараз посадимо. Ідеш? Отаке! Також треба обережно в сторону яйця, бо у цієї курочки також вивод. Так. Давай, давай. Обережненько тебе зараз. Давай, то так в сторонку, щоб можна було легенько її. А, стоп, вона ж не тут сидить. Це... Ой. Що це я забула? А, я постійно, до речі, оцих двох курочок. Спочатку просто я її сюди посадила, вона тут сиділа, з цього боку. А вона знає, що вона там. Це ж там, з того боку. Тут сидить сіренька. Я постійно забуваю. Так, отут вони ж. О, тут пищать яйця. Будуть надкльовуватися. Цікаво, мені самі цікаво, які ж вийдуть курчата із оцих яєць від моїх мішаних курей, яких певний час покривав кохінхін. Чи будуть всі в штанішках, чи ні? Самі цікаво. Ну, там, до речі, є яйця і курочки кохінхіни. І неслися, їх покривав кохінхін, то тут є чиста порода і є мішані. Сідай. Все, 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 сідай. Бачите, курочка безпокоїться також, тому що чує курчат уже в яйці, вони вже пищать. І курочка дуже швиденько повернулася на гніздо. Коротше... Цікаво, які будуть курчатка. Точно будуть тут і чистокровні кохінхіни, тому що інших півників на господарстві не було, тільки кохінхін. І він порав і своїх курочок, і порав оцих мішаних. Цікаво, що вийде у мішаних, тому що від кохінхіна я знаю, чого очікувати. Просто
курчат кохінхіна. А от мішані, які вийдуть від півника кохінхін, це вже цікаво мені самій. Ну, на той момент в мене не було можливості підсипати мішаних яєць, тому що ну, від моїх курей, від звичайних півників, тому що не було півників, то я придбала в іншому господарстві, але вони мають бути пізніше, оце в цих двох квочок. Так, хто там, ідеш ти? Давай. У цієї курочки, курчатка мають бути трохи пізніше на пару днів. Це я планую віддати цих курчаток цій хазяйці, що сусідка доглядала кроликів під час окупації. Йди. Давай. Сама сяди зараз, дивіться. Бачите, сама полізла. Так, ну в неї мають бути пізніше трошки, на пару днів. Всім роздала на горіхи і сіла. Так, ну і в цієї курочки ж також курчатка мають бути одночасно і з тими курочками. Але в цієї щось, я дивлюсь, що тиша, ніхто не надкльований. Шкребеться. Це не шкребеться. Так, давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Чомусь ці пізніше, значить, ця курочка може не така гаряча, хоча має бути однакова температура, але бачите, по-різному, не всі яйця надкльовані. Гарячі, гарні яйця, тільки що не надкльовані. Тут рухається курчаточко маленьке. Так, ну, будемо очікувати. Зараз я зажену сюди цю курку другу. Це таке, до речі, невеличке яйце я підсипала. Гаряче живе. Так, все. Ну, у них і не сьогодні срок. У них завтра, післязавтра срок, взагалі-то. Давай, йди сюди. Давай, тільки по какашках не йди, щоб яйця не брудні. Тебе вивод скоро. Воно. Іди, іди, давай. Шуруй. Ну, давай. Давай, залазь. Полізла. Обережно сідай, обережно. Не помни яйця. От так. Ну тут ще не надкльовані, тут ще можна простіше до цього віднестися. А от уже коли надкльовані, то не можна ні в якому разі, щоб курка їх отак ніжками перемішувала, тому що може роздушити. Ну як, вона їх перемішує, ну, але вона дзьобом їх перемішує, коли сидить. А ніжками, коли сідає, то може роздушити. Все, сідай. Закривай яйця. Все, очікуємо малюків. Вже, напевне, наступну ніч буду ходити моніторити. Дуже, до речі, коли виводяться малюки, то дуже переживаю, щоб все було добре. Так. Ну і давайте цю вже заженемо. Ця в останній час сама заходить, їй воно якось фіолетове, да? Ти гарна квочка чи така собі? А ну йди. Іди. Давай, іди. Давай. Опа! Не тікає, нормально все. Все, сідає. Сідай. Не буду чекати, коли вона сяде, вона нормально накриває сама яйця. Я не буду їй допомагати. Все, закрила. Все, друзі, попоралася. Бачите, навіть небагато насідок, там 7 штучок, да? І все одно багато біля них роботи. Тому що потрібно до кожної нагнутися, кожну зняти, проконтролювати, потім посадити. Ось, тому я
вважаю, що з інкубатором, особливо з автоматичним, навіть простіше виводити малюків, чим з клочками. А деякі люди пишуть: ой, а що ви там прибідняєтесь? Чому курчатка дорожче від квочок? Все-таки квочка ж собі сіла, сама вивела. І все, і не потрібно нічого робити. Ну, я з цим не згодна. По-перше, і імунітет кращий у курчаток, яких виводять на сідочки. Ну, це як при тому, при тій умові, якщо птиця здорова, все нормально з нею. Ось. І по-друге, що біля цього ти постійно прив'язаний, постійно тобі потрібно контролювати це все. Ось це твоя, це твій час. І під насідкою ти виведеш, ну скільки зараз ти курчат виведеш? 15? 10? А в інкубаторі можна вивести і 1000, і 2, якщо гарний інкубатор. Якщо не пожлобитись купити гарний інкубатор автоматичний, то можна виводити тисячами курчаток, сотнями. Ну ладно, тисячами мало хто виводить, сотнями. Можна виводити там 50, і 60, і 100, і 200 яєць. І виводиш собі курчаток. Потім їх продаєш за копійки і маєш гарні гроші. А біля насідки ти попрацюй, попробуй кожен день. Познімай її, проконтролюй. Ось тому я не згодна. Я все-таки такої думки, що інкубатором простіше виводити курчат, чим насідками. І відповідно до того і ціна, і якість птиці трішки інша. Але я ні в якому разі не хочу нікого образити. Кожен вибирає той метод виводу, який йому подобається, так що тут кожному своє.